Доброго дня, друзі! Хочу поговорити про нормування плодів, яблунь та груш. Скільки залишати? Пишуть коментарі на тему, що грушки, наприклад, 4 рочки, але суцвіть дуже багато було, плодів зав'язалося, що робити? Дивіться, в залежності від того, яка у вас підщепа. Якщо це середньоросла підщепа, то плодів маєте залишити 100 штук. Приблизно. Якщо це карликова підщепа, 35-40 штук плодів. І ви отримаєте їх гарної якості, гарного калібру. Проріджувань буває два види. Хімічне та механічне. Хімічне зазвичай, що звичайні садівники не використовують, а механічне кожен може пройтись і провести. Дивимось, що ми можемо зробити. Ми можемо видалити окремі грушки, які навіть ще саме не відпали, тримаються. Ми підходимо і ось так, таким натиском відламуємо. І залишаємо грушку. Скільки маємо залишити? Враховуючи, що на карликовому дереві приблизно 15-20 гілочок, то на кожній гілочці від 2 до 4 грушок маємо залишати, не більше. Якщо на гілочці там 8 плодів, і, ну, це занадто багато, ви отримаєте цей врожай, але калібр, розмір плодів буде від 4 до 6. Це тобто, ну, дуже мілкий плід. Якщо ви хочете, бажаєте отримувати такі, які ви купляєте в супермаркеті чи на ринку, то ви маєте нормувати і залишати небагато плодів. І тоді ви отримаєте те, що ви бажаєте. Ось, наприклад, ми вирішуємо, скільки залишити, і видаляємо окремі. І залишаємо, наприклад, там 4 плодів на одній гілочці. І в результаті ми бачимо, що в нас є до 40 плодів. Звичайно, що якесь ще має само відпасти, якесь ми допоможемо. Ось, наприклад, видно, що це вже не буде розвиватися. Але воно зараз забирає соки, ми їх видалимо і перенаправимо на конкретний плід. Тут є момент такий, що вибрати, яке саме залишити. Те, яке яблуко, яке не буде перетинатися з нижньою гілочкою. Якщо у вас, наприклад, тут висить плід, і тут нижча гілочка, якщо він буде розвиватися, в розмірі буде черкатися, і воно буде мати пошкодження, і воно згніє просто саме на дереві. І тому вирішуйте саме, яке найкраще залишати. Ще є такий момент в суцвітті. Є основне яблуко, перша квіточка – це королівське яблуко, наприклад. Ось воно. Інші бокові потрібно знищувати, видаляти. Залишати одне, іноді два, але дивимось на гілочку, ми бачимо розвиток. Одне яблуко – це відпало, друге яблуко – розвиток – це відпало, третє – залишили. І так на кожній гілочці. Іноді буває, що дерево само вирішує ці питання, і іноді потрібно допомагати йому. Так, йдемо і видаляємо. Ось, бачимо королівське, і ще одне зав'язалося, але ми йому допоможемо відпасти. І ось так на кожному дереві ви залишаєте плоди. Запам'ятайте, 35-40 плодів на карлику, 100 штук середньоросле дерево. І буде гарна якість і добрий розмір. Ось, на прикладі, гілочка сорт таврійська, йде гілочка, і на ній тут 1, 2, 3, 4, 6, ну, 12 груш. І це занадто багато. Маємо залишити не більше 4. Інші потрібно видаляти. І ви будете мати добрий, гарний врожай, добрий. От так, видалили. Не боїмось, це не страшно. Ну, це реально те, що потрібно. Зменшуємо кількість плодів. Зменшуємо. Буде добра якість, гарне дозрівання. І, звичайно, що дереву ви допоможете на наступний рік
вам віддячити і дати знову плоди, а не перевантажити в цьому році. Всім гарних врожаїв, дякую. Підписка, вподобайка.